Ця чума московська і путінська вирішила нагадати нам про те, що загроза дійсно існує, що такі режими і ідеології страшні не подолано до кінця. І от запускали по Україні цієї ночі і калібри, і кинджали, атакували різними типами ракет, ще й дрони, кажуть, дрони камікадзе запускали в кількох областях, збивали шахеди. Зараз будемо чекати вже зведених об'єднаних даних від повітряних сил стосовно звіту за цю ніч, скільки загалом вдалося позбивати ракет, а де були влучання. Але загалом попередня картина вже зрозуміла. Перед світанком, як завжди, росіяни піднімають свою авіацію, бомбардувальники стратегічні в повітря. В цьому випадку ще й запускали вони і ракети «Калібр» з боку Чорного моря. Були зафіксовані декілька таких пусків. І також вже 6:45 ранку було зафіксовано і запуск щонайменше однієї аеробалістичної ракети «Кинджал» у бік Львівщини, в бік міста Стрий. Там, як ми знаємо, розташовані підземні газові сховища, по яких росіяни регулярно б'ють. І в самому Львові також працювали засоби протиповітряної оборони. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Ракети, очевидно, пролітали над Львовом у бік Стрия і теж намагалися їх над Львовом знешкодити і збити. Російська пропаганда тим часом вже встигла збрехати про те, що удари відбулися по інфраструктурі для авіації. Ось, зокрема, РІА Новості, російське пропагандистське агентство, поширило дезінформацію про те, що росіяни били ракетами в район залізничного вузла і військового аеродрому, який нібито готували для прийому F-16, а також по заводу у Львівській області. Я нагадаю, що удари нібито відбувалися в районі Стрия. Принаймні про те, що кинджал летить у бік Стрия, повідомляли наші повітряні сили Збройних сил України. Ну і саме там біля Стрия газові сховища розташовані, які росіяни постійно, що називається, обстрілюють різними ракетами. І це не перша така атака, і шахеди туди теж постійно летять. Про те, що саме це були удари по об'єктах енергетики, переважно цієї ночі, теж повідомляють і в нашому уряді, і також в енергетичних компаніях українських. От, зокрема, міністр енергетики Герман Галущенко написав про те, що 6 українських областей опинилися під атакою росіян цієї ночі, і йде мова про те, що атаковано було такі об'єкти електрогенерації і дистрибуції, розповсюдження електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській і Вінницькій областях. Очевидно, десь успішніше вдавалося збивати ворожі шахеди і ракети, а десь були влучання. Отже, пишуть в нашому Міністерстві енергетики, зокрема, міністр повідомляє, що наслідки зараз уточнюють. Енергетики працюють уже над ліквідацією наслідків. Ворог хоче позбавити нас можливості достатньо виробляти і передавати електроенергію. Тож закликають до ощадливого використання електроенергії кожного українця у такому от випадку. Отже, бачимо, що дійсно 6 регіонів було обстріляно, і компанія «Дітек» так само повідомляє про атаки на їхні об'єкти. Щонайменше 3 електростанції, теплоелектростанції «Дітеку» знову вкотре були атаковані росіянами. Пишуть про важку ніч для української енергетики в компанії «Дітек» і пишуть про те, що обстріляно було 3 ТЕС саме цієї компанії. Серйозно пошкоджено обладнання, знову ж таки, яке постійно відновлюють наші енергетики, ремонтують його, але обстріли, атаки продовжуються. І в ці хвилини, звичайно, що триває ліквідація наслідків цієї атаки на кількох об'єктах «Дітеку», і це вже 5-й масований обстріл енергетичних об'єктів саме цієї компанії за останні 1,5 місяці. Тобто, уявляєте собі, 6 тижнів і вже 5 атак за ці 6 тижнів. Майже щотижня відбувається масований обстріл об'єктів саме виробництва електроенергії, розповсюдження. І от 22-29 березня було зафіксовано такі атаки, а ще 11-26 квітня. Тобто за останні місяці дійсно такі обстріли повторюються регулярно. Ну і розуміємо, що від цього страждає наша інфраструктура енергетична, і це лише от літній період починається. Росіяни зараз намагаються сконцентруватися саме на ударах по енергетичній нашій системі, поки ще не настала зима, потім, власне, буде замало часу, аби відновити всі ці системи. На це ворог і розраховує.
Крім того, якщо ми говоримо про Київщину, то є інформація із Броварів про те, що там об'єкт цивільної інфраструктури було зачепило, так, там були влучання, і 2 постраждалих внаслідок цього влучання відбулося. Про це написав якраз мер Броварів Ігор Сапожко у соцмережах. Написав він про те, що внаслідок ракетної атаки відбулося загоряння об'єкту саме цивільної інфраструктури. Ну і поранення отримали, на превеликий жаль, 2 людей. Це жінка 1962 року народження і чоловік 1990 року народження. Уточнив міський голова Броварів про те, що госпіталізовано обох місцевих мешканців, які були поранені в стресовому стані і з пораненням кінцівок. Немає уточнень руки чи ноги, але, власне, зачепили людей серйозно. Доволі довелося госпіталізувати місцевих мешканців. Є 2 поранених у Броварах на Київщині внаслідок російської атаки. Про влучання на Вінниччині коротко повідомив голова Вінницької ОВА Сергій Борзов. Він просто підтвердив, що є влучання в регіоні. Попередньо є інформація також від повітряних сил, що атакували район Ладижина на Вінниччині, де так само ми знаємо, що є електропідстанція виробництва електроенергії. І от росіяни так само не вперше намагаються атакувати той район. Переважно шахедами його атакують. Цього разу чекаємо якихось додаткових повідомлень, щоб зрозуміти, наскільки там ситуація серйозна на Вінниччині. Але от влучання підтверджене з боку місцевої влади. Ну і також Кіровоградська область. Там, на жаль, поранено дитину 8 років внаслідок російського обстрілу, саме внаслідок ворожої ракетної атаки цієї ночі. Як повідомляють у місцевій ОВА, на Кіровоградщині є, на жаль, от і поранена дитина, є такі наслідки цього обстрілу. Ну, а попередньо руйнувань зазнали 13 приватних будинків, майже там 30 гаражів. Це все дрібниці, звичайно. Це все, як то кажуть, можна відновити, але от також зачепило дитину. На превеликий жаль, сподіваємося, що поранення легкі, скажімо так, не важкі, і важких наслідків у Кіровоградській області не буде зафіксовано внаслідок цього удару. Отже, крім того, Полтавщина, раз ми вже перераховуємо наслідки усіх влучань, те, що відомо на цю хвилину, то і про влучання в Полтавській області повідомив так само голова ОВА місцевий Філіп Пронін. Пише, що було гучно на Полтавщині. Попри вдалу роботу наших оборонців, на жаль, маємо і влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури в Полтавському районі, пише пан Пронін. І після удару ворожого БПЛА виникла пожежа. Отже, йде мова про влучання шахеда, саме шахеда на Полтавщині. Шахеди атакували і Дніпропетровську область цієї ночі. Там наші оборонці неба збили 4 ракети і 5 дронів. Теж повідомлення офіційне від місцевої ОВА. Отже, Дніпропетровську область, як бачимо, як завжди, масово росіяни атакують, і там довелося попрацювати нашим захисникам неба, нашим якраз силам протиповітряної оборони. 4 ракети вдалося збити, 5 шахедів. Подякував нашим захисникам Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА. Ну і розуміємо, що такі удари зараз стали, на жаль, регулярними, зокрема по Дніпропетровській області. Там доводиться особливо активно працювати силам ППО, аби забезпечити спокій місцевим мешканцям і не допустити ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Ну і росіяни пишуть про нічні атаки ракетами у їхній бік, у бік міст Таганрог і Ростов-на-Дону летіли якісь ракети. Російські телеграм-канали пишуть про місцеві, якраз от про які пишуть про Таганрог, про Ростовщину. Повідомляють, що це були ракети С-200, які були знищені нібито на підльоті до міста Таганрог, але ще уточнюють інформацію. Ну і цікаво, що пишуть про те, що ці ракети летіли з боку так званої ЛДНР, терористичні угрупування, утворення, які себе називають республіками. Отже, звідти з того боку летіли ракети. Тут до кінця не зрозуміло, чи звинувачують вони саме представників ЛДНР, росіяни, в тому, що це ті їх обстрілюють ракетами С-200, але намагаються вони збивати такі цілі. Ну і крім того, було повідомлення про те, що і в Ростові-на-Дону
працювала система ППО і знищила кілька повітряних цілей в цьому випадку. Ну і також до цієї теми, до цього повідомлення, обстріли на Росії, якщо ми вже згадали, власне, Луганщину і Донеччину, хоча й в контексті саме терористичних утворень на цих територіях, то по Луганську теж було вчора завдано ракетного удару. Там надвечір з'явилися кадри із Луганська пожежі великої, де ми бачимо, як горить нафтобаза у межах міста Луганська. Вона потрапила під удар високоточним далекобійним озброєнням. Путінський прихвостень-пасічник, який себе називає головою самопроголошеної ЛНР, звинуватив у цьому обстрілі саме українське військо. Пише, що це, мовляв, прилетіли якісь ракети з українського боку. Ну і також місцеві телеграм-канали пишуть про те, що це атакамси, ракети американські атакамси, якраз атакували ними українські військові